Ми в Дніпропетровщині. Це дійсно моя рідна земля, мій рідний край, хоча для мене, як для президента України, кожен регіон є рідним. Але Дніпропетровщина – це особливе місце. Тут я народився і виріс, тут пройшла моя юність, може ще не пройшла. Тут найголовніше, тут живуть мої батьки, моя мама, тато. Тут я зустрів свою кохану дружину і народилась моя перша дитина, моя донька. Для мене Дніпропетровщина – це місце, особливо це місце сили. І я впевнений, що цей регіон може стати місцем сили усієї нашої країни. Сьогодні тут ми продовжуємо серію презентацій стратегії розвитку українських регіонів. Ми переконані, що країна може бути сильною та заможною тільки тоді, коли кожен край, розумієш, свої переваги рухає Україну вперед. Кожна область повинна мати чіткий план дій на наступні роки. Зосередитись на сильних і слабких сторонах. Сильні розвивати, перетворюючи на гучні історії успіху, а слабкі виправляти та долати. І саме від тебе, жителя кожного міста і селища Дніпропетровщини, залежить розвиток регіону, а отже залежить розвиток всієї країни. Адже Україна – це ти. Дніпропетровська область є дійсно унікальною. Вона має велике майбутнє у дуже багатьох, абсолютно різних сферах. І важливо, що потенціал області – це не тільки місто Дніпро. Тут є багато потужних місць – це Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Павлоград та багато інших. Сильні сторони регіону – це в першу чергу гірничо-видобувна промисловість, це металургія, це енергетика, харчова та аграрна сфери. Перспективними для розвитку є екологічна сфера та інфраструктурні проекти. І мова не лише про міжнародний аеропорт Дніпро, куди б мені дуже хотілося прилетіти вже наступного візиту. Мова і про цікаві технології у будівництві доріг. Ви знаєте, що область є лідером у металургійному виробництві, після якого залишається велика кількість відходів. Їх можна складати горами і псувати навколишнє середовище, а можна використовувати під час будівництва інфраструктури, будівництва доріг. Це і економічно, і екологічно, і ми це повинні і будемо робити. Ну і, звичайно, моя мрія, аби Дніпропетровська земля стала космічним мозком і серцем не просто України, а всієї Європи. Знаєте, ми захоплюємось іноді, я думаю, навіть дуже часто, ми захоплюємось Ілоном Маском, аплодуємо його проектам та чомусь забуваємо, що у нас є Южмаш, є неймовірні спеціалісти, які мають унікальні знання та мають унікальний досвід. Держава завжди буде їх підтримувати і розкриє цей потенціал максимально. І наостанок, знаєте, тривають постійні дискусії стосовно того, якою повинна бути назва Дніпровського регіону, назва саме вашого регіону. Моя особиста думка, що у вашій області просто немає іншого варіанту, аніж називатися успішною. Я дякую всім і зараз хочу передати слово голові Дніпровської обласної державної адміністрації Олександру Бондаренко. Прошу.